Майже 300 кущів конопель знайшли правоохоронці на присадибній ділянці жителя Миколаївщини. Господар запевняв, що вирощував їх, щоб годувати кролів. Втім, тварин на подвір'ї поліцейські не знайшли. Натомість за двометровим парканом було кілька теплиць з вентиляцією і крапельним поливом. Врожай вилучили і передали на експертизу. Його орієнтовна вартість на чорному ринку близько 12 мільйонів гривень. За такий агробізнес ділку загрожує до 7 років ув'язнення.